Кременчуцька громада відзначається своєю суттєвою підтримкою військових, надаючи їм необхідну та різноманітну допомогу. І це не слова, а конкретні дії, спрямовані на допомогу та захист тих, хто захищає нас. Цього разу від Кременчуцької громади міська влада передала необхідне обладнання для зв'язку підрозділу територіальної оборони. Продовжуємо допомагати підрозділам Збройних сил України. Сьогодні нашій бригаді територіальної оборони передаємо антенну, несиметричний польовий вібратор для того, щоб забезпечувати зв'язок, забезпечувати безпеку наших бійців. Дякуємо хлопцям за ту величезну роботу, яку вони щоденно роблять. Така підтримка Кременчука є надзвичайно важливою для військових, оскільки вона сприяє їхній безпеці та ефективності у виконанні службових обов'язків. Кременчуцька громада створює надійний тил та відчутну підтримку для тих, хто служить країні. І ми повинні донатити для ЗСУ та разом працювати на перемогу. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.